собака – друг людини. Та навряд чи тепер так вважає літня жінка, на яку у Василькові напав пес. Пес бійцівської породи зірвався з прив'язі і вистрибнув за межі двору приватного будинку. У цей час повз хату проходила 77-річна жінка, на яку він і накинувся. Небайдужі перехожі відігнали тварину і викликали швидку. Постраждалу госпіталізували із закритим переломом лівого плеча і множинними кусаними ранами рук і ніг. Ще одна свіжа історія з Кременчука. Німецька вівчарка без намордника та повідка вибігла на дитячий майданчик та почала нападати на дітей. І таких історій чимало. Йдеться не про дворових собак, а про домашніх. Багато людей заводять чотирилапих друзів і нехтують їх вихованням. Нехтують правилами вигулу, забувають про намордники і повідки. А все тому, що не бояться відповідальності. В Україні штрафи не те, що за порушення вигулу собак, навіть за напад тварини на людину – мізерні. Вони варіюються від 100 до 200 гривень. І довести, а тим паче виграти справу після інциденту майже неможливо, кажуть адвокати. Не дуже велика кількість таких справ, тому що в більшості випадків всі ці справи, так мовити, вмирають на стадії досудового слідства. І в подальшому, на жаль, ці справи в суд не передаються, особи не притягаються. Оця безкарність породжує нові, так мовити, злочини, які пов'язані саме з неналежним утриманням тварин. Загальні правила утримання домашніх тварин визначені законом України. Читаємо. Вигулювати собаку без повідка та намордника дозволено лише в спеціальних місцях вигулу тварин, де також можна проводити навчання тварин за спеціальними програмами. Однак варто зазначити, небезпечних собак не можна тримати без повідка та намордника навіть у зонах вигулу. Часто гуляючи по парку, можна зустріти людей, які вигулюють своїх собак. Ще частіше – без намордників. Цілком вичерпним аргументом є – вона добра, не кусається. Та насправді хазяї ніколи не можуть бути на 100% впевненими у передбачуваності поведінки своїх чотирилапих друзів. Нам не довелося далеко іти за прикладом. На дитячому майданчику у цьому ж парку зустріли милого песика Барбі. Барбі, звісно, не вівчарка і не доберман. Барбі – Вестхайленд Вайт Тер'єр. Але якщо вам здається, що пес такого розміру може обійтися без намордника, то це не так. Кожен зубастик у громадських місцях має носити спеціальну маску. Але власниця Барбі переконана – її собака нікого не вкусить. Вообще намордника у нас нету, потому что она у нас послушная, мы ходим специально к кинологу на занятия, то есть она просто так не кидается. Есть такое понятие, да, может, общепринятое в обществе, может, неправильное, как говорится, что собака – это зверь, там, опасный, то есть если она, то есть домашняя, то есть она никогда в жизни, ну, там, не укусит, не нападет, ничего не делает. Слова цілком впевненої у розсудливості своєї собаки-жінки також беззаперечно спростовує людина, яка багато років займається вивченням та коригуванням якості характера цих тварин. Собаки, вони живуть за своїми законами. І те, що ми там їх називаємо кращі друзі людини, або там домашні улюбленці, або ще щось, це ж не відміняє головного. Собака залишається собакою. Якщо поводитися з нею необережно, якщо не мати певних знань в цій царині і думати, що ну, якщо це кращий друг людини, то він нічого поганого людині зробити не може, то саме така позиція і призводить до тих трагедій і випадків нещасних, які у нас, на жаль, трапляються. Експерти наголошують, є правила і їх потрібно виконувати. Все просто. Та причина, по якій власники собак їх не виконують, на поверхні. Замалі штрафи, які зовсім не лякають несвідомих громадян. Плюс відсутність контролю і профілактики. Адміністративні порушення передбачені у вигляді виключно штрафів. Причому штрафи не досить великі, там від 3 до 5 неоподаткованих мінімум доходів громадян. Це от на 17 гривень помножаємо, тобто там 100-200 гривень. Я вважаю, що в першу чергу це повинна бути відповідна профілактика, відповідна соціальна реклама і, звичайно, швидке і справедливе правосуддя, яке буде притягати винних осіб до відповідальності. Тоді ситуація буде виправлена. Тож, поки власники собак не усвідомлять, що яким би спокійним та лагідним не був би домашній улюбленець, це все одно тварина. Будуть ставатися напади домашніх тварин на людей. Кожна собака зі своїм характером та внутрішнім світом. І ніколи не можна бути впевненим, що у якийсь момент поведінка друга не вийде з-під контролю. А задля того, щоб захистити оточуючих та й власне собаку, всього-навсього потрібно одягнути на неї намордник і міцно тримати повідок.